34 людини затримали в Нью-Йорку під час демонстрації проти політики Трампа щодо нелегалів. Йдеться про нещодавнє скасування Трампом програми, яка захищала від депортації нелегальних іммігрантів до 30 років, яких привезли до країни ще дітьми. Їх у Сполучених Штатах майже 800 тисяч. Програму щодо їхнього захисту запровадила адміністрація Барака Обами. Окрім Нью-Йорка, протестні виступи відбулися у Вашингтоні, Лос-Анджелесі та Нешвілі.